Чи може бути нудьгуючий демон? Чи може диявол бути безробітним? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І у цьому відео поговоримо про нудьгуючих демонів. На готичних катедральних храмах під дахом, в місцях, часто недоступних для людського ока, зображувалися, власне, грифони, змії, чудовиська, ну і, звісно, сили темряви, злі духи, демони. Подібні декорації мали дуже практичну роль відводити надмір води з даху, яка часто виходила через уста отих чудовиськ. Звідси французька назва «гаргуй», тобто «горлянка». Також було переконання, що демони тікають від самих себе, тобто коли бачать власне зображення. Іншими словами, демони – це такі здеградовані істоти, які не можуть знести самих себе. Також десь там під дахом, на колонах, були зображення фігури демонів, які дивилися на різні квартали міста. Так, наприклад, є на кафедральному соборі Нотр-Дам-де-Парі, а також на інших французьких катедрах. Не тільки французьких, європейських. Ці зображення символізували спокуси, які характеризували тих чи інших мешканців. Мешканців тої чи іншої дільниці, того чи іншого кварталу. Ну і, звісно, вони якби були свого роду застереженням. Тобто ці зображення, які були повернуті в напрямку якоїсь дільниці, казали: «О, дорогі друзі, там можуть бути ось такі гріхи, остерігайтеся таких гріхів». Кафедральний собор стояв в центрі міста і дивився на всі боки, і, власне, навіть своєю архітектурою катехізував мешканців, був такою видимою катехезою. Серед різних таких фігур на кафедральному соборі Нотр-Дам-де-Парі ми можемо помітити демона, який виразно нудьгує. Усім своїм видом він наче говорить: «Так, там в мене немає вже роботи. Я там не мушу нікого спокушувати. Там справляться без мене. Ех, чим би це зайнятися?» На ваших екранах ви бачите цю фігуру. І справді митці, будівельники, архітекти дуже-дуже постаралися і відобразили ось такого нудьгуючого демона. Автори цієї ідеї представляють певну духовну істину. По-перше, якщо ти маєш спокуси, то радій, бо це означає, що ти ще заважаєш злим духам. Ти не даєш їм спокійно існувати. По-друге, якщо не маєш спокус, то варто якраз переживати. Чому це тебе злий дух не спокушує? Тому що ти що, йому вже якби не заважаєш, виходить? Демон, який нудьгує, це серйозне застереження для християн. Інколи християни справді справляються без диявола і змушують його нудьгувати. Коли? В яких випадках? Ну, до прикладу, коли перестають молитися. Коли ми перестаємо молитися, ну то нема потреби спокушувати християнина, який перестав молитися, він і так буде падати з одного гріха в інший. Чому? Тому що немає благодаті. А коли немає благодаті, ну то залишається слабкість, гріх, падіння і так далі. Далі. Коли хтось перестає читати Боже Слово, ну подібно, якщо хтось перестає читати Боже Слово, то злий дух навіть не мусить спокушувати таку особу, вона сама справиться зі своїми падіннями, в значенні такому, що буде падати. Коли християни не євангелізують. Ну, якщо ми не євангелізуємо, то інші не почують доброї новини. А якщо не почують доброї новини, то не матимуть віри, бо віра зі слухання, а слухання через слово Господнє, говорить послання до римлян. А відповідно, життя без віри, ну, є життям в темряві. Ну, тому таких лінивих християн, які не євангелізують, лукавий не спокушає навіть. Коли ми осуджуємо одні одних, ох, тут демон бере попкорн і вболіває, наче під час футбольного матчу.
Коли християни стають причиною падіння одні одних, тобто згіршують, навіщо демону спонукати когось до падіння, якщо замість нього це зробить інший християнин? А він навіть не мусить трудитися над цим. Коли християни стають лінивими і кажуть, наприклад, «Та що я один можу? Напевно, хтось це зробить замість мене». Ну і так кожен думає, а відповідно ніхто нічого не робить. Ніхто не намагається змінити ту чи іншу ситуацію. Напевно, ще є безліч інших ситуацій, але поки що зупинимось на перерахованих. Вгадайте, в якому напрямку споглядає нудьгуючий демон з катедри Нотр-Дам-де-Парі? На який це квартал звернені його очі? У випадку нудьгуючого демона на катедрі Нотр-Дам він дивиться на студентський квартал, на студентську дільницю. Таким чином, архітектори, автори цієї ідеї, архітектори собору, остерігають студентів, які залишили свої домівки, вже не перебувають під пильним, чуйним оком батьків, духовних наставників. І є це таке застереження, що «О, не створюйте якихось там кепських товариств, дотримуйтеся і надалі заповіді і моральної поведінки, бо як тільки ви втратите чуйність, то дияволу навіть не треба буде вас спокушувати, він просто буде вже нудьгувати, бо ви самі справитесь з власним падінням, самі себе до гріха доведете». Архітектор Владислав Городецький при проєктуванні храму Святого Миколая використав це натхнення собору Нотр-Дам-де-Парі, зокрема, грифони, змії, чудовиська. І сьогодні, дорогі мої, я розповім вам страшну таємницю. Я розповім вам, куди вони дивляться. Так. Ви готові? Ці чудовиська дивляться на лінивих католиків Києва і України, які ще не підписали петиції про повернення храму Святого Миколая в Києві. Вони дивляться і нудьгують, бо їм немає що робити. Ми самі справимося, ми зорганізуємо петицію, а потім її не підпишемо. Чи все ж таки підпишемо? Дорогі брати і сестри, я закликаю вас не залишати злих духів нудьгувати, щоб вони були без роботи. Вони мають бути в постійному стресі від нашої активності, а не у відпустці. На Гаваях чи десь там де індено. Тому спершу помолися, а потім візьми і підпиши петицію. А посилання на підпис петиції в описі до цього відео. Не полінуйся це зробити. Звісно, можеш теж подумати про попередні пункти, бо, можливо, лукавий диявол, злий дух вже давно нудьгує, дивлячись на твоє життя. Може бути таке. І це може бути застереженням, а мої слова можуть спонукати до навернення. Додатково хочу сказати, якщо ми не підпишемо тої петиції, і храм залишиться ще десяток років у власності держави, то скоро не залишиться вже і тих фігур, які б нагадували нам про боротьбу зі спокусами. І навіть не встигнемо їх побачити. Тому, дорогі мої, зробімо це. До наступних зустрічей.